как сказал мистер Фримен, эпический насос. Личная гольф-поле, там территория хрен обойдешь просто. Дом огромный, гигантомания в таком масштабе, что зачем? А это заборчик, 6 метров. Всі ви маєте розуміння, що на цій території проживав наш екс-президент. І все, що ви будете бачити по цій території, він побудував для себе всього за 3 роки. З 2007 по 2010 рік йшло будівництво цієї території. 99,9% по території повністю змінено. А взагалі вона дуже цікава історично. Вона бере свій початок з 60-го століття. Тут був заснований перший монастир. І територія називається Межигір'я, тому що монастир знаходився між горами. Ось до сьогодні ця назва так і зберіглась. Довгий період часу, з 10 по 19 століття, на цій території були монастирі. Потім був Києво-Межигірський фаянсовий завод, який проіснував на цій території біля 70 років. Дуже високої якості посуда, вивозили її до Європи і прикрашалася посуда королівські столи. А в 30-х роках, коли переносили столицю з Харкова до Києва, то радянські діячі облюбували цю територію, і тоді було прийнято рішення тут будувати урядові дачі. І ось з 35-го року на цій території були державні дачі. Були такі відомі радянські діячі, як Постишов, Хрущов, Щербицький. Ми з вами зайдемо на територію, де вони раніше проживали, і побачимо. І ось з 35-го по 2007 ця територія була в державній власності. У 2007 році наш екс-президент Янукович бере цю територію в оренду на 49 років. І за 3 роки відбудовує те, що будемо далі бачити. По закону України, якщо на 50-річчя ніхто не претендує на територію, це стає частним володінням. Ось таким наміром була взята в оренду територія. У 2014 році, ви пам'ятаєте, була у нас революція, був Майдан. І з того часу на цій території знаходяться люди, які організувались після цих подій. Зараз це громада Межигір'я, яка 6 років поспіль утримує і доглядає цю територію. Повірте, дуже складно і дорого її утримувати. За підрахунками, місяць на збереження парку йде 2,5 мільйони гривень. Це дуже великі кошти. Заробляються вони за рахунок вхід і екскурсії, держава не фінансує цю територію. Це в основному сезонний заробіток, і він формується на весь рік. Насправді дуже складно, але все одно максимум територія доглянута. Ми пройдемо на територію Рібдоми. Зверніть увагу, зараз відчинений паркан з двох сторін встановленої каліточки. Раніше від території закривалася, і на цю територію можна було потрапити тільки по чіп-картам. Робочий персонал розділяли на повід території, який працював, і на інші території. Вони не пересікалися. Кожен був закріплений за своїми робочими місцями. Насправді територія Межигір'я – це країна в країні, де є абсолютно все. Пекарниця, столярниця, заправка, яхтуб, пожарна частина. А вся продукція раніше на території повністю вирощувалася своя. Лише морепродукти раз на тиждень з доставкою з Греції провозили сюди і проходило через лабораторію. Коли ви ходили до зоопарку, праворуч перше приміщення, яке ви бачили, це лабораторія, яка входить в десятку найкращих в Європі. В ній абсолютно можна все досліджувати – воду, ґрунт, бензин, повітря, дитячу вакцину і продукти харчування, які тут вирощувалися. Зараз обладнання зберігається, але не використовується, нема ліцензії. Коли ви ходили також до зоопарку, бачили там величезне скляне приміщення ліворуч. Там знаходиться оранжерея і теплиця. В оранжереї вирощуються квітки, і тому на території висаджуються з ранньої весни до пізньої осені. Тут постійно квітущий парк. А в теплиці продаються овочі і фрукти, їх також, їх можна придбати. Тому якщо хто захоче, будь ласка. На фермі, може, звернули увагу, там корови і кози, там також молочко продається. Повний замкнутий біологічний цикл. Корови, кури, сады, огороды полностью сами себя обеспечивают. Даже страусы есть. Можно яичницу из страусиных яиц сделать. Красавец. Ладно, пока. Мы пошли дальше. И разных видов страусы тут. Это, я так понимаю, африканские страусы, а это австралийские эму.
А вот эти белые, я даже не знаю, откуда они. Да. Вот такая красивая лама. Ну, я вам скажу, красиво жить не запретишь. Вот, Янукович, молодец, любит животных. Даже ног передних не видно, да грив, вижу, грива какая. Грива какая, да, я таких еще не видела. Да. Ферма, конечно, по всем стандартам и уровням. Дорога, яка веде ліворуч від нас, за цією віп-територією, там відкривається гольф-поло 15 гектарів. Ми недалечко будемо закінчувати екскурсію, бажаючи, будь ласка, пройдете. Звичайно, в теплий період часу там дуже класно, тому що можна побігати, бо соняш, можна відпочити, там поливи включаються до 6 метрів, діти навіть купаються, потім засмагають. Тому буде тепло, приїжджайте, отримайте неймовірне задоволення. Там штучні озера з декоративною рибою коїї. Зараз прохолодно, ми її не побачимо. В першому озері також вона є. Коли підходять умови для цієї риби, вона виростає від 45 до 90 сантиметрів. Взагалі в світі існує дуже багато різновидів і кольорів цієї риби. Тут є представники червоної риби, знаходяться також жовта риба з різними плямами. Ну, зараз, на жаль, прохолодно, тому вона по дну ходить. І багато лебедів на гольф-полі. Також оленям створили природні умови, тому вони вільно передвигаються по всій території, і олені, і косулі. Тому, якщо побачите, пощастить, зможете з ними поспілкуватися. За гольфполом іде вертолітний майданчик, а зараз там територія зачинена, а в літній період часу в нас проходить оздоровчий табір «Єврокемп», діток приводять сюди. І далі йдуть ангари для автомобілів. Один на 100 машин, один на 75. Той, що на 100, він не добудований, не встигли добудувати з подіями 2014 року. Там планувалося, що будуть особисті машини. А той, що на 75, знаходиться ретро-музей. Він один з найбільших в Україні. Там більше 40 одиниць техніки. Знаходяться не тільки легкові автомобілі, але й вантажівки, воєнна техніка, мотоцикли. Зберігаються такі унікальні екземпляри, як ЗІЛ 2009 року. Всього було випущено 3 машини. Це урядові машини. Одна у нас на Межигір'ї, одна в Нурсултана Назарбаєва в Казахстані і одна в Москві. До ретро-музею це 2 кілометри пішки. Там, де ретро-музей, є контрольний пункт. Якось ми через центральний заходили, так і там ще один. На території взагалі їх 3. І ось за цим двоповерховим приміщенням ще один контрольно-пропускний пункт. Через центральний раніше заїжджав президент, а через контрольні інші пункти заходив робочий персонал на роботу. Двоповерхове приміщення праворуч від нас – це комендатура. Ось тут на другому поверсі одне крило займає поліклініка, де є рентген-кабінет, стоматологічний кабінет і стіл для операційної. Інші кімнати на другому поверсі – для відпочинку, для особистої охорони раніше було. А ось ангари для автомобілів, один, який переобладнали, зробили стаціонарну уборку уже зараз, щоб відвідувачам було зручно. Раніше тут було 12 автомобілів, супроводжуючи кортеж. А в цокольному поверсі знаходився склад зі зброєю і 2 кімнати по виготовленню і ремонту деяких деталей. Зараз для безпеки було все вивезено. Бачимо перше штучне озеро. Якраз в цьому озері запущена коя риба. На жаль, фонтани не працюють. В зимовий час трішечки економиться електроенергія. Взагалі на території 7 озер, 7 вони штучні, всі вони підігріваються. Тому в зимовий час не замерзла риба, яка в них проживає. Качки – це дика качка кряква, ми їх ще будемо бачити, їх на території тут багато. Взагалі віп-територія, вона дуже ціниться рослинністю. Ну, зараз ми не бачимо, звичайно, такого вигляду, як навесні. А коли тут це цвіте навесні, ботанічний сад Києва не йде зрівняння цвітіння на Межигір'ї. Сакура, магнолія, рододендрони, азалія – просто неймовірних кольорів. Тому, якщо буде можливість, рекомендую приїжджати десь в середині травня місяця, ви отримаєте неймовірне задоволення. Тут ще дуже чисте повітря, тому вдихайте, очищайте свої легені. Дуже багато насаджено хвойних рослинок, ви знаєте, що дає кисень. І ось біля озера бачите кущі ялівець, російською мовою це можжевельник. Він є антисептиком, убиває мікроби. В цих цілях він розсаджений по всій території. Сад сакур. Это обмотанные стволы, чтобы не замерзали сакуры. Я думаю, тут
весной просто божественно красиво. А накриті куполами – це рододендрони. Підвальне приміщення тут є тир, також боулінг, більярд, тренажерний зал, барокамера, криокамера, педикюрний манікюрний салон, закритий ринг, закритий басейн, закритий тенісний корт, соляна кімната, масажні кабінети, тайський масаж. А зараз це все не використовується, проходять тільки внутрішні екскурсії. Є відповідальна людина, яка тут з перших днів і проводить екскурсії, відповідає за збереження майна. Починаються екскурсії звідси, ось чому знаходиться тут кукла Януковича і золотий батон. Коли люди додзвоняться, то орієнтують, до яких дверей підійти. Зараз екскурсія коштує 500 гривень з людини. Це два комплекси – фізкультурно-оздоровчий і основний будинок Хонка. Ось ці два приміщення їх з'єднує підземний перехід. Підземний перехід доволі широкий, може проїхати електрокан, він 114 метрів завдовжки. Раніше там проходила картинна галерея. В фізкультурно-оздоровчому комплексі тут є професійна кухня, зараз вона не використовується. Раніше готували тут основну їжу і підземним переходом провозили до будинку. Хоча будинок 5 поверхів, на 4 із них встановлена кухня, але щоб було естетично, не було пахощі, в ньому не готувалося. Золотой батон, ну і, понятно, Янукович. Внутрь ми не попадемо, тому що 500 гривень з одного чоловіка. Вся ця красота. Пец. Да. По-моему, это лучший парк Украины. Европы. Европы. Извините, это лучший парк Европы. Теннисные корты. Скульптуры. Да. Вот и горы. Я думал, где тут Межигирье? Между гор. Вот они, горы. Мы на самой горе это и находимся. Сам особняк Хонка. Они все равно по территории могли объехать даже за неделю. Да, очень красиво. А якщо туди спускатися, десь метрів 300-400 перед вами Київське водосховище. А дорога там розходиться. Дорога, яка веде ліворуч, вона веде до корабля Галеона, це дебаркадер на воді. Це десь кілометр до нього звідси. І потім може піти там по колу до ретро-музею і через гольф-поле піднятися на VIP-територію, зробити ось таке коло. Це десь 4 кілометри маршрут. Все в кілометр. А дорога праворуч, там є вказівник до кінологічного центру. Кінологічний центр на території професійний. Там побудований у 2012 році. Знаходяться зараз більше 80 собак. Такі породи, як тибетський мастив, англійський мастив, кавказька, середньоазіатська, східноєвропейська вівчарка, мопси. Ось для цих собак свій час в кінологічному центрі було встановлене пологове відділення, ветеринарний кабінет, тренажерний зал, басейн і салон краси. Це все досі і зараз використовується. Тибетський мастив – це дуже дорога порода собак. На 19-й рік була вартість цієї собаки від 40 тисяч доларів. Саму дорогу в світі на аукціоні продали за 1,5 мільйона доларів, купив китайський нефтяний магнат. Ось цих собак вивозили на виставку до Європи, вони отримали призові кубки і нагороди. І там окрема кімната з цими кубками і нагородами. Окремо зараз проходять у нас екскурсії. Ми з вами знаходимося на закритій території. Будинок, який ми з вами бачимо, побудував радянський діяч Червицький. І це єдиний будинок, який залишився від радянських діячів. Бо хто б з них не приходив, Постишев, Хрущов, Червицький, вони всі зносили домова попередників і зводили свої. Янукович на цю територію поселяється в 2002 році. В той час він був прем'єр-міністром, реставрує цю територію, облаштовує для себе. І з 2002 по 2010 рік живе тут. В 2010 році
Коли побудувався основний будинок Хонга, він переїжджає туди. І з того часу тут починає проживати його молодший син Віктор зі своєю сім'єю. До цього в 2005 році він дає офіційну прес-конференцію, що продає все своє майно і в Києві, і в Донецьку, і оцю територію він викупає. І ось 2005 року ця територія – частне володіння. В 2007 році приєднується 138 гектарів, яких бере в оренду на 49 років, щоб знов-таки на 50-річчя ще територія стала частним володінням. В 2011 році він уже рік як президент дає знову офіційну прес-конференцію. Тепер вже як проживає наш президент України, то всіх офіційно кореспондентів, тих, яких відібрали, привозять ось на оцю територію і показують, як же скромно живе наш президент. Пам'ятаєте славнозвісні пеньочки, по яким бігав Янукович? Це знаходиться ось тут, і ми з вами їх обов'язково побачимо. А это не когда? Походы. Раніше, за часів екс-президента, ходили ледоколи, кололи лід, щоб неможливо було перейти на цей берег. По набережні, правіше від нас, ближче до міста Вишгород, раніше були встановлені воєнні зенітні установи, які охороняли цю територію повітряним шляхом. Раніше жодна інформація з території не виходила, вона навіть через спутник не продивлялася. Були встановлені спеціальні заглушки, і це була просто розмита пляма. Зараз все доступно і все відкрито. Така цікава споруда – це діючий мангал. Підходьте, будь ласка. Зараз не використовується на їх території зверху. Ось прямо отвір, це все димоходи. А тут смажилося м'ясо і гаряче подавали до столу. Тут дом кафетру Монверна. Знаходиться другий з особистим підписом і портретом. Є музикальна шарманка, яких тільки 8 екземплярів. Тут знаходиться третій, оцінили 2 мільйони доларів. І багато-багато іншого. Це треба все дивитися всередині. Що цікаво, що в будинку є? За нижнім парком, в лісі, ми дивилися вам панораму, яка підрізали з дерева. Ось там, в цьому лісі, з двох боків, стоять величезні повітряні забори, які затягують чисте лісне повітря до будинку. Воно проходить циркуляцію 7 степенів, очистить приміщення, очищає все в будинку і грязний пил виштовхує знову до лісу. Таким чином, мрія кожної дівчинки, будинку не треба вбирати. В будинку взагалі немає пиляки. Thank you.
такая территория? Зачем? Куда ты ее утащишь? В гроб, что ли, блин? Что за какой комплекс нищего детства, что ли? Хочется по-царски. Ну да. Вот еще аллея сакур. Класс. Блин, сюда весной надо ехать. Аллея сакур, я думаю, здесь просто божественный вид. Красивый. До невозможности. Яблочные сады. А вот это, вот этот комплекс, это банька. Это банька. Небольшая банька. Совсем маленькая. С прудом. Утками на острове получается островная баня. Да, да, плотинка какая-то. И утки, утки плывут за людьми пожрать. Класс. Пирс, я так думаю, для ныряния. Водохранилище искусственное. Остров искусственный для водохранилища. Там вон ворота тоже золотые. Беседки. А тут, блин, я не знаю. Тут за всю жизнь, по-моему, блин, во всех местах просто не поотдыхаешь, не. Это надо весь год, просто каждый день в определенном месте отдыхать, чтобы переотдыхать всю территорию. Островная баня. Утки, жрать хотите? А нету. Информация. Национальный парк Межигорье. Это магазинчик сделали. Да. Была за 3 года, за 3 года сделали вот эту вот территорию. А общая территория какая? 140 гектаров. Эпический насос. У меня нет слов просто и нету мыслей. Просто шок. Очень, очень все огромное, помпезное, ненужное. В такие моменты просто не знаешь, что думать. Мыслей нету. Просто, я понимаю, там какая-то необходимость есть в технических средствах. Но вот это вот дурная роскошь, просто дурная роскошь, она, ну, ни для чего, он даже не успеет ей воспользоваться, не успел ей воспользоваться этой роскошью.
Я не понимаю, ну не понимаю, честно, не понимаю, зачем? Зачем это вот все нужно? Понимаю, там, да, гостей много, но, блин. Это излишне, излишняя роскошь. Да.